Всем привет, это «Утро в большом городе». Будем с вами делиться самыми актуальными новостями этого утра. Не все приятные, но все нужно знать. Ну, за речі, так, із неприємних новин, новини з Італії, де вночі минулої ночі стався землетрус. Зараз число жертв там зростає, ну а пошуки тіл тривають. На даний момент відомо про 159 загиблих, сотні людей поранено, багато із них досі знаходяться під завалами. Нагадаю, що в ніч на 24 серпня в центральній Італії стався землетрус магнітудою 6,4 бали. Підземні поштовхи були такими сильними, що фактично зруйнували половину невеличкого міста Матріччя, а також були ці поштовхи відчутними і в Римі. Також від землетрусу сильно постраждала комуна Пескара дель Тронто, де 100 чоловік поки вважаються пропавшими безвісті. Поки рятувальна операція продовжується, було також зафіксовано нові поштовхи, новий землетрус, щоправда, не такий сильний. Центр Італії трусило на 4 бали. Ужас. Слідкуємо за цими подіями. Якщо буде з'являтися нова інформація, обов'язково вам про це повідомимо. В Николаевской области тоже страшное событие. Местные жители чуть не устроили самосуд копам, которые приехали по вызову. Женщина, которая поссорилась с мужем, вызвала патрульных и рассказала, что вот муж как бы с ней ссорился, ушел спать в машину. Люди в погонах отправились туда и в итоге избивали человека прямо на глазах у его семьи, жены, матери, детей. И от полученных травм мужчина умер. В итоге полицейские объясняли, что якобы пытались угомонить дебошира и поэтому применили физическую силу. Так или иначе, это вызвало массовые акции протеста среди местного населения. Люди пытались устроить самосуд. Даже то, что против шести копов уже начали уголовное дело, никак не остановило толпу. Когда их выводили из участка для того, чтобы этапировать в Николаев, набросились, несмотря на полицейский заслон. Чуть не перевернули автозак. В итоге сейчас и этим людям, полицейским, за превышение служебных полномочий грозит срок от 7 до 10 лет тюрьмы. Всем вопросом занимается прокуратура области. Далее история и питання про хабарі. Прикордонники Одеської області на контрольно-пропускному пункті Серпневи вимагали 1500 гривень за те, щоб закрити очі на проблеми із документами. В основному їх клієнтами були мешканці прикордонних маленьких містечок Молдови, у яких були прострочені документи, а також були інші проблеми з документами. І в ході спецоперації СБУ таких прикордонників все ж таки затримала, передає Одеський портал «Українська служба інформації». СБУшники вже неодноразово затримували корупціонерів на цьому ж прикордонному пункті, проте ситуація досі не змінювалася. Ну, подивимося. Следующая новость, она такая, лично для меня несколько курьезная. Смотрите, группа Спрут, хакерская группа Спрут, взломала аккаунты Минобороны и Нацгвардии Украины. Их аккаунты в Твиттер и Инстаграм. Начальник пресс-службы Нацгвардии подтвердил, попросил не воспринимать там последние появившиеся посты как адекватные, серьезные, действительно имеющие отношение к организациям. В ответ украинские хакеры взломали сайт МИДа, так называемых республик ЛДНР и ДНР. В итоге там они разместили поздравления с Днем независимости Украины. В итоге там даже якобы Плотницкий и Захарченко высказали, что надеемся следующий День независимости отпраздновать уже в украинском Донбассе. Ну, знаешь, как там эти... Такие хакеры с почуттям гумора. Молодцы, подобается. Друзья, наступный сюжет мы вам пропонуем подивитися для того, щоб максимально вас вберегти від можливих крадіжок. Так ось, якщо вас просять мобільний телефон на вулиці, ну просто подзвонити комусь дуже потрібно, таке інше не давайте, тому що дуже часто містами великими, маленькими ходять шахраї, які, ну, щось там страшне роблять з вашим телефоном. Що саме, дивіться далі. До вас підходить незнайомець і просить подзвонити з вашої мобіли. Акумулятор сів, телефон забув, гроші на рахунку раптово скінчилися. З ким не буває? Чому б не допомогти? Але будьте обережні, перед вами може бути шахрай. Навіщо йому ваш телефон? Мотивів може бути кілька. Мотив перший – крадіжка вашої мобілки. Отдавая телефон, то есть доверяя тут же, мы делаем так, как сделали бы, мы думаем нам. То есть мы бы вот попросили человека, и нам бы, скорее всего, дали, потому что я-то даю этот телефон. Соответственно, я телефон верну. Ви би поговорили і повернули, але у зловмисника свої плани. Поки ви ввічливо відвернулися, щоб не слухати чужу розмову, він раз і втік.
З вашим телефоном, звісно. Мотив другий – скачування грошей з вашого рахунку. Хитрун, взявши у вас телефон, лише імітує дзвінок. Сам же у кілька кліків перекидає всі гроші з вашого рахунку на свій, а потім переводить їх у готівку. Так-так, це можливо. Оператор прерває відносини і повертає денежні средства, які знаходяться на счету. Мотив третій – дзвінок за кордон. Видали мобілку, а незнайомець вже наярює бабусі на Кубу або матусі, яка на заробітках в Італії. Шахрай зекономив, а з вашого рахунку зникла кругленька сума. Що робити, аби вас не кинули телефонні шахраї? Не давати нікому подзвонити і бути жадіною говядиною – це не вихід, це вже маразм. Ось якими мають бути ваші дії. Дозвольте зателефонувати, але не давайте незнайомцю телефону руки. Самі наберіть номер і увімкніть гучний зв'язок. Хай людина говорить, а ви будете спокійні, що ніхто не поцупить вашу мобілку. Якщо потрібно подзвонити якомусь родственнику, набрати поліцію, визвати скору допомогу, завжди можна спросити, який номер вас цікавить, подзвонити самостійно, коли ви хочете допомогти, і таким образом оказати чоловіку допомогу. Якщо ви таки стали жертвою шахраїв, вкрали мобілку, звертайте до поліції, поцупили гроші з рахунку, негайно зв'яжіться зі своїм мобільним оператором. Їх ще можна повернути, якщо не втратите час. Необхідно після обращення в поліцію, ну, в качестві допомоги я би рекомендував обращатися к оператору мобільної зв'язі, услугами якого чоловік пользується, потерпівший, для того, щоб вияснити, на який номер телефону були перечислені вот эти вот похищені денежні средства. Вас просять подзвонити, не відмовляйте. А якщо людині і правда дуже потрібно, просто будьте уважні, не дайте себе кинути, ми точно не дамо. Ведь когда-то были удивительные, удобные телефоны, вот такие вот, которые как бы грабителя можно было вообще в газон забить при попытке ограбления. Но вот он, прогресс, не всегда он идет на пользу. Друзья, новость, которая, ну, неприятная поутру, но опять же, из того, что нужно знать. Россия все еще может развязать против Украины полномасштабную войну. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко. По его словам, в ходе так называемой подготовки России к учениям «Кавказ-2016» Кремль сосредотачивает свои войска и строит новые военные базы на границе с Украиной. Кроме того, президент подчеркнул, что оккупированный Крым превратился в сплошную военную базу и ведутся разговоры о размещении там ядерного оружия. Ну, давайте так, Украина тоже старается свою обороноспособность поддерживать на хорошем, высоком уровне. Кроме, среди прочего, вот и ведутся переговоры с Украиной и Эстонией о совместных военных учениях в 2017 году. Об этом договорились министры обороны двух стран. Кроме того, Эстония продолжит отправлять инструкторов, которые уже обучают украинских военных. Договорились об участии военных также в международных совместных учениях и лечении раненых участников АТО в лучших клиниках Эстонии. Так что работаем, друзья. Знаете, еще, до речи, про те, как працювати на попередження, СБУ попередила масштабні теракти у День Незалежності в Маріуполі. Там правоохоронці затримали місцевого мешканця, який у власному будинку на околиці налагодив собі виробництво вибухівки. Під час обшуків у нього вилучили дві майже готові вибухівки, хімічні реактиви для виготовлення вибухівки, а також технічне обладнання для переробки зброї та боєприпасів. Як стало відомо спецслужбам, замовниками цих вибухових пристроїв були члени диверсійної групи так званої ДНР. Вони планували здійснити терористичні акти в Маріуполі під час святкування Дня Незалежності України. Насправді, страшно подумати, що могло би бути, якби СБУ не спрацювало так злагоджено і швидко, адже всі хвилювалися про те, що дійсно можуть бути провокації на День Незалежності, можуть бути такі різноманітні історії, але, ну, слава Богу, все обійшлося. Молодці. Друзі, щоб все теж обійшлось, будьте внимательні, працюють аферісти. Нова афера. Вони прикидаються, що вони ваш сусід, представители каких-то фирм однодневок. И в итоге, после того, как этот сосед предлагает вам что-то починить за весьма умеренную плату, потом он вдруг вам выставляет такой счетчик, что у вас глаза открываются во весь размер. Как этого избежать? Как не попасться на крючок? Наш сюжет. У вас проблеми з комп'ютером. І тут, як на замовлення, прямо на вашому будинку оголошення та ще й з фоткою. Сусід-майстер відремонтує техніку.
дешево. Під такими оголошеннями маскуються нечесні сервісні центри. Вони брешуть і про сусіда, і про дешеві послуги, аби отримати побільше клієнтів. А потім кидають їх на гроші. Якщо ми бачимо об'яву на під'їзді, так, тобто вона не знаходиться в якомусь приміщенні, де дійсно ми можемо сподіватися, нам буде надана послуга, у нас вже є обґрунтовані побоювання, що ми можемо потрапити в халепу. Як розпізнати брехунів і що робити, якщо ви вже клюнули на їхню наживку? Відмотаємо історію на початок. Етап перший. Ви побачили оголошення від сусіда. Не знаєте його особисто? Зверніть увагу на фото з оголошення. Не впізнаєте? Сусід Сергій – це голівудський актор Роберт Дауні-молодший. Шахраї – не просто брехуни, вони ще й гумористи. Не довіряйте такій об'яві. Зверніться краще у перевірену вашими родичами чи друзями фірму з ремонту, аніж невідомо до кого. Потрібно, по-перше, перевірити, що це за людина взагалі, чи є в ній якісь документи. Якщо їх немає, я б радила все ж таки таку людину не пускати взагалі в приміщення. І що все ж таки в нього є, якісь документи. Що потрібно зробити, я думаю? Надо взяти або переписати якісь дані, або відфотографувати, це буде більш надійніше. Етап другий. Ви таки довірили комп'ютер незнайомцю. Але після ремонту замість обговореної невеликої суми, він вимагає з вас у кілька разів більшу. Заплатіть, як домовлялись, ні копієчкою більше. Якщо виникає потреба зробити щось додаткове, ніж те, що ви просите, набої, щось полагодити додатково, якісь матеріали, обов'язково виконавець повинен повідомити про це споживача. Обов'язково. Якщо він не надає згоду, тоді навіть якщо вже виконавець і зробив це, він не має в жодному разі права вимагати відшкодування таких витрат. Етап третій. Майстер продовжує наполягати на своїй сумі. Скажіть, що зараз не маєте грошей і заплатите пізніше. Перенесіть зустріч і запросіть на неї поліцію. Шахрай зібрався кинути вас? Киньте його! І четвертий етап. Майстер не погоджується на вашу пропозицію, мовляв, не даєте грошей, я забираю комп'ютер. Не дайте йому піти. Кричіть, аби сусіди прийшли на галас і допомогли затримати шахрая. Одразу викликайте поліцію. Не дайте себе кинути. Ми точно не дамо. Так, друзі, будьте уважними і обережними. А ось наступна історія, знаєте, про сміливість і патріотизм. У День Незалежності в Донецьку усі мешканці прокинулися під звуки гімну України. Український гімн зазвучав рано вранці з прихованих динаміків на набережні. Знайомі, до речі, наші, які проживають в Донецьку, розповіли, що в одній з квартир там виставили колонку на балкон, включили гімн прямо о 6 ранку. Він грав 45 хвилин по колу, ну, доки не приїхала деневрівська поліція. Крім того, в якості привітання з Днем Незалежності України на набережні в Донецькій розмалювали асфальт. Я, крім того, ще й волонтерська організація, яка називається «Сестри Милосердя», вони якраз таки з безпілотника розкидали тисячі привітальних листівок. І не знаю, мене це вона так потішило. 45 хвилин грав гімн України о 6 ранку у Донецьку. Це було прекрасно. Я ж как не испугались, ла? Другой пример патріотизму і смілості – це в Луганській. Вновь вийшла на вулицю з флагом України пожилая жінка, патріотка. І так, ми о ній вже вам розказували. Її зовут Анна Ивановна Груша, ей 75 лет. Она уже выходила в марте на улице Луганска в честь дня рождения Тараса Шевченко. Об этом случае в день государственного флага в своей речи даже упомянул президент Петр Порошенко. В этот раз она снова не побоялась выйти на улицы. 23 числа, 23 августа в честь дня украинского флага. Так называемые правоохранители ЛНР ее сразу арестовали, но, к счастью, ночью уже отпустили. Помогли друзья, как сообщают. Подібні історії в мене не викликають, напевно, нічого, крім сліз якогось щирого захоплення. Старенька жінка, яка просто має стільки сміливості, стільки сили, щоб робити подібні акції, ну вона величезна молодець. Якщо нас бачить і дивиться, то, ну я не знаю, наші величезні слова захоплення. Друзі, ви задумувалися над тим, як би, наприклад, міг виглядати Фейсбук, якби ним користувалися українські історичні постаті, історичні особистості? Так ось онлайн-журнал «Платформа» створив для України таку окрему вимовну вигадану сторінку, яка виглядає як стрічка у Фейсбуці. На ній відображаються всі основні події історичного минулого нашої країни. Наприклад, там перший запис, присвячений першим поселенням на території сучасної України і таке інше. Взагалі, то можна зайти на цю сторінку. Зараз ви якраз бачите, ми її отут гортаємо, дивимося. Дуже цікаво, насправді. От просто подивитися, ну, отримуєте масу задоволення, повірте мені. Ну, класна, класна ідея. Так, це дуже прикольно. Друзі, я напоминаю, що ми чекаємо ваших писем, ваших пропозицій, ваших советів, ваших розказів жизни.
Итак, наши почты находятся на специально оборудованном сайте Укрнет. Вот моя на ваших экранах. anton.ranok.sctv@ukr.net. Пишите, ждем, отвечаем. Ну а больше сюжетов, авторских материалов, різноманітних цікавих рубрик и повторы взагалі эфире Франко Великого Місті можете найти на нашем сайте ranok.sctv.ua. Заходьте, ласкаво просим вас. Ну что, друзья, сейчас вас ждут факты, а потом утро в большом городе снова к вам вернется. Спасибо большое. Факты, действительно, все вам расскажем немного позже. Сейчас другие актуальные темы, которые тоже вам стоит знать. Итак, Кремль обиделся на дела против Шойгу и еще 17 высокопоставленных чиновников в России. Как они решили ответить? Они открыли дела против украинского министра обороны и главы генштаба. В свою очередь, начальник генштаба Виктор Муженко назвал это хорошей новостью и добавил, я сейчас цитирую, расцениваю это как признание моих заслуг перед Российской Федерацией. Причем хочу обратить внимание, Следственный комитет России обвиняет украинских силовиков в том, что применяют запрещенные методы ведения войны на юго-востоке Украины. Но вот на каких основаниях Россия ведет следственные действия на территории другой страны, непонятно. В общем, обиделись, делают серьезную мину. При плохой игре, ну, развлекаются как могут. Знаешь, в продолжение темы украино-российских отношений, Украина будет подавать на Россию до международных судов, используя будь-які возможности. Про це заявив президент Украины Петро Порошенко, передає Украина. Інформ. Він нагадав, що Україна вже подала 3 заяви проти Росії в Європейський суд з прав людини у зв'язку з анексією Криму та конфліктом на Донбасі. Також президент додав, що готується ще декілька позовів. Глава держави підкреслив, що за свої злочини Росія понесе серйозну політичну і матеріальну відповідальність і в інших міжнародних інстанціях. Ну, насправді, дійсно, ці позови вони потрібні, але ми маємо розуміти, що подібні розгляди цих справ, вони тривають довго. Це роки, а може навіть і десятиліття, але в будь-якому випадку це потрібно робити однозначно. На прошлой неделе народный депутат Сергей Лещенко оказался опять в центре внимания, в центре скандала. На этот раз его преследуют темники от его коллег по фракции. Похоже, они хотят дискредитировать депутата. Но почему, разбирался наш коллега Андрей Булгаров. Нардеп от БПП Сергей Лещенко обвинил ряд депутатов от БПП в том, что они рассылают так называемые темники в подконтрольные им СМИ, дабы опорочить честное имя нардепа от БПП Сергея Лещенко. И на вопрос, зачем вообще кому-то нужно опорочить Лещенко, сам нардеп ответ находит быстро. Кое-кому не нравится его антикоррупционная деятельность. Никто не сомневается, что в Украине есть проблемы с коррупцией. И победить ее даже важнее, чем внедрить реформы, хотя бы потому, что никакие реформы иначе попросту не заработают. И тут каждый антикоррупционер на вес золота. Правда, он должен быть готов, что неудобные вопросы могут начать задавать и ему. Но когда вместо ответа на вопрос о зарплате, отдыхе и разнообразных связях такой антикоррупционер начинает обвинять всех в том, что это темники, то есть чьи-то заготовки, то уже изрядно искушенный украинский зритель просто улыбается и говорит: «Ну вот, еще один борец с коррупцией слился». А ведь сериал «Лещенко и темники» длится уже не один сезон. Например, зимой прошлого года Лещенко развернул целую антитемниковую кампанию, сначала разоблачая темники Коломойского, который тот якобы отправлял в свободу, потом уличил в темниках против себя уже Народный фронт. Правда, к концу года и сам он был обвинен в использовании темников против той же свободы. Этого Лещенко не простил, и совсем недавно он все свободе вернул, когда разоблачил ее в получении 200 тысяч долларов от партии регионов. Но как использовать, так сказать, вражеские темники в своих корыстных целях, Лещенко придумал недавно. Оказывается, достаточно найти того, кто тебя больше всех не любит, и на все провокационные вопросы, касающиеся твоего отдыха, зарплаты, да и вообще всей трудовой деятельности, а также разнообразных встреч, можно не отвечать прямо и открыто, а просто заявлять, что тебя не любят и пытаются дискредитировать. Кто не любит? К счастью, у Лещенко выбор огромен, даже и не знаешь, на ком остановиться. Но Сергей сумел, вот что значит профессионал. Таким образом, на должность главных нелюбителей Лещенко сегодня назначены Кононенко и Грановский, те самые депутаты от БПП. И все, чистый профит. Теперь можно не оправдываться, а наоборот обвинять других. А как известно, лучшая защита – это нападение.
Сергей, какую зарплату вы получали в «Украинской правде»? Темники. Простите, что? Это все темники? Хорошо, вы вели предпринимательскую деятельность. Это темники. Какие темники, Сергей? Это темники Грановского и Кононенко. Вы темник. Это дискредитация. И где-то сейчас за бугром сидит один грустный Онищенко и с удивлением спрашивает себя: а что, так можно было? Кстати, впервые украинцы услышали понятие «темник» еще до помаранчевой революции. По сути, он представлял собой некий перечень тезисов, в которых обозначались основные черты государственной информационной политики. Собственно, это именно то, что сегодня общество требует от Министерства информационной политики. Если бы подобные, так сказать, «темники» МИП вовремя рассылал в СМИ, то ряд казусов, которые на уши ставили украинцев, попросту бы не возникли. Вместо этого Минстец занимается свободой слова, которая, безусловно, важна, но только тогда, когда есть ответственность за слова. Ведь ответственность – это и есть цена свободы. А вот с ответственностью у нас очень туго. Хотя это ведь тоже могут оказаться всего лишь чьи-то темники. Во как завернув, да? Друзі, далі думка, яка нас зацікавила. Гривню обезцінюють штучно. Саме про це заявив економіст Андрій Новак, повідомляє сайт газета.ua. За його словами, зараз обезцінювання гривні не має ніяких абсолютно економічних підстав. І всі фактори, які формують курс, вони мають позитивні показники. Більше того, на думку Новака, на сьогоднішній день економічна ситуація дає усі підстави не лише утримати курс гривні стабільним, але й закріпити його. Економіст додав, що уряд і Нацбанк за допомогою такого штучного обесцінювання гривні наповнює бюджет і задовольняє апетит експортерів. Цікаво? Даєш долар по 5! Ну, друзі, на самом деле, хотите верьте, хотите нет, ну, мої личні наблюдения, сколько економістів, столько результатів економічного аналізу. Обідно тільки то, що ні один із них не працює з повною інформацією, а значить, в основному працює з собственним мнением і догадками. Поэтому, давайте, ладно. Предыдущего генпрокурора Шокина уволили, потому что США грозились не дать миллиардный кредит. Представьте, вот такой вот заголовок новости. Что под ней кроется? Вице-президент США Джо Байден рассказал, что на встрече с президентом Украины призвал уволить некого коррумпированного генерального прокурора взамен на обещанный кредит для Украины в размере 1 миллиард долларов. И нет, он не называл имя прокурора, но просто там совсем несложно сопоставить факты, учитывая, когда состоялась беседа. Итак, апрель этого года президент увольняет генпрокурора Виктора Шокина. И Байден в тот момент очень радостно реагирует, дескать, вот теперь это открывает путь к необходимым реформам. В общем, такой себе секрет Поли Шанеля. Знаете, еще про секреты, еще про разные интересные стороны. Разумный, креативный, непубличный. Так можно было бы, напевно, характеризовать Владислава Каськіва, якби він оці всі свої чесноти не використав для розкрадання державних коштів. Каськів вів, до речі, справи ще з політиками за часів Ющенка, також за часів Януковича. Тому саме його затримання і можлива екстрадиція до України може зіпсувати настрій багатьом політикам і чиновникам навіть у нинішній владі. Хто ж він такий насправді, це Владислав Каськів, і в чому його звинувачують, далі в нашому сюжеті. Політична кар'єра Владислава Каськіва розвивалась досить стрімко впродовж 10 років. Ще за часів президента Кучми він працював позаштатним радником міністра економіки. Під час помаранчевої революції був координатором громадянської кампанії «Пора». У 2007 році став народним депутатом від фракції «Наша Україна – Народна самооборона». Після перемоги Януковича на президентських виборах отримав посаду голови Державного агентства з питань залучення інвестицій. Тепер його підозрюють у заволодінні чужим майном в особливо великих розмірах шляхом зловживання своїм службовим становищем. 25 березня міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков повідомив, що Каськіва оголошено в розшук. Речь йде о хищенні государственних средств в 2012-2013 годах. 7,5 мільйона гривень по заключеному Каськівим договору об оказанні рекламних услуг «Стов Глорія», як оказалось, фіктивних. Рішенням суда Каськів, длительное время скрывающийся за рубежом, об'явлен в розыск. На його имущество наложен арест. В розслідуванні находится еще несколько эпизодов на значительно большие суммы хищений государственных средств. Але особливого розголосу набула історія з підготовкою будівництва терміналу з прийому скрапленого газу. Планувалося, що термінал коштуватиме 856 мільйонів євро, а збудують його за кошти інвестора. Таким інвестором назвали іспанську компанію Gas Natural Fenosa. Скандал спалахнув, коли офіційні особи компанії заявили, що не підписували жодних угод з Україною. Виявилося, що контракт від імені компанії підписав 43-річний лижний інструктор Джорджі Сарда Бонвехі. Але грандіозний скандал
скандал закінчився нічим. Каськів сказав, що готовий написати заяву про відставку, але так цього і не зробив. Сам Каськів після оголошення його в розшук назвав справу проти нього політичною інтригою. «Я нічого не крав. На державній службі приніс в економіку України майже 2 мільярди доларів і можу це документально довести». 18 серпня генеральний прокурор України Юрій Луценко заявив, що Владислава Каськіва затримали у Панамі. Саме в цей момент ми отримали повідомлення про затримання у Панамі друга іспанського інструктора пана Каськіва, який нами також оголошений у міжнародний розшук за статтею 191 і за інші службові злочини. Через декілька днів заступник генерального прокурора України Євген Єнін в ефірі громадського телебачення розповів подробиці затримання і бажання екстрадувати Каськіва в Україні. Він намагався залишити територію Панами і намагався в'їхати на територію Коста-Ріки. Костаріканська сторона відмовила йому у в'їзді, а панамські колеги звернули увагу на те, що навпроти прізвища Каськіва стоїть так звана червона картка Інтерполу. Поки Україна чекає на рішення щодо екстрадиції Владислава Каськіва, варто відзначити активізацію антикорупційної політики в Україні за останні місяці. Що може розказати екс-голова агентства з питань залучення інвестицій щодо чинних українських політиків і які наслідки це може мати для них, залежить в першу чергу від волі і бажання генерального прокурора України. Цікава історія, будемо слідкувати за її розвитком, подивимося, чим вона закінчиться. Сейчас другая интересная история. Начинается в Турции. Их танки, турецкие танки, вошли на территорию Сирии. Об этом сообщает агентство Анадолу. Вооруженные силы Турции пересекли границу в рамках спецоперации «Щит Евфрата». Цель – освобождение прилегающего к сирийскому городу Алеппо региона Джарабуз от террористической организации «Исламское государство», а также поддержка территориальной целостности Сирии. Вашингтон поддержал эти действия, поддержал военную операцию. Договорились они не допускать продвижение курдов к западу от Евфрата. Так Джозеф Байден заявил, что если сирийские курды продвинутся дальше, то ни при каких условиях не получат поддержку от США. Отметим, что вице-президент США Джозеф Байден прибыл в Турцию впервые с того момента, когда была попытка государственного переворота в стране 15 августа. И именно в день его визита Турция и начала вот это военное вторжение на территорию Сирии. Від Туреччини перейдемо до Італії, де, нагадаю, в минулої ночі стався землетрус. Щонайменше 159 загиблих, понад 100 поранених і більше 150 зниклих безвісти. В ніч на 24 серпня в місті Аматріччі, центральна частина Італії, це там стався землетрус силою біля 6 балів. Дороги в місто відрізані, пів міста в руїнах. Про це заявив мер Серджо Піроцци. Як зараз справи українців, які знаходяться зараз в Італії, нам прокоментувала представник департаменту консульської служби Міністерства закордонних справ Ореста Старак. Її слова давайте послухаємо. На щастя, серед постраждалих громадян України немає, та звернень про допомогу у зв'язку з землетрусом також не зафіксовано. Українці, які перебувають на обліку в консульській установі, консульська установа має їхні контактні дані і, крім того, тримає контакт з місцевою українською громадою. Це не обов'язково можуть бути громадяни України, а також ті особи українського походження, від яких отримує оперативну інформацію щодо можливої наявності в зоні стихійного лиха громадян України. На. Друзья, другая интересная новость, когда Украина влияет на мировую политику. Итак, коррупционные связи с Януковичем, главного политтехнолога Дональда Трампа Пола Манафорта, привели к тому, что его уже уволили с поста главы штаба. Но это не означает, что он, в принципе, как бы никогда уже не вернется в политику. В принципе, как повлияет на избирательную кампанию в США вся эта скандальная история? Смотрите наш сюжет. Пола Манафорта, керівника виборчого штабу кандидата в президенти США Дональда Трампа, відправили у відставку. Все через його колишніх українських роботодавців Віктора Януковича та партію регіонів. Прізвище Манафорта 22 рази фігурує в списках, куди регіонали записували тіньові витрати за політичні послуги, так званій «чорній бухгалтерії» партії регіонів. Що стосується Манафорта, серед прізвищ осіб у списку так званої «чорної бухгалтерії» партії регіонів, значиться це прізвище, і відповідно до цих списків на витрати, пов'язані з даною особою, починаючи з 20.11.2007 року, було виділено загалом понад 12 мільйонів доларів США. Останній запис у книги стосовно Манафорта датується 5 жовтня 2012 року.
Після оприлюднення в Україні доказів, що Манафорт міг бути причетним до отримання чорного кешу від регіоналів, ця тема стала топовою в усіх провідних виданнях світу. Відтак корупційні сліди, які позалишав за собою Манафорт в Україні, боляче вдарили по позиціях Дональда Трампа, каже народний депутат Сергій Лещенко. Скандал з Манафортом б'є по його позиціям, тому він його позбувся. Інакше він би його просто не прибрав, бо Трамп людина прагматична, а Манафорт – це потужний консультант, цинічний, дуже, дуже ефективний, бо він нікого чи допомагав перемагати не один раз на виборах, використовуючи свої дуже нечесні методи, наприклад, там розділ суспільства, розкол суспільства, використання болючих тем для того, щоб свого кандидата відносно іншого позиціонувати і так далі. На думку політтехнолога Тараса Березовця, перебільшувати масштаби скандалу з Манафортом не потрібно. Порівняно з ним, значно відчутнішого удару по рейтингу завдали образливі виступи Трампа на адресу родини загиблого в Іраку американського солдата пакистанського походження Хана. Втім, корупційні дії екс-глави штабу республіканця все одно не залишили байдужими його консервативних виборців. Для цих людей є ключове це поняття християнської етики, це питання сім'ї, яке надзвичайно важливе, і питання фінансової чесності. І тут питання не сплати Манафортом податків, тому що ці гроші отримувалися в чорну, є набагато гіршим, ніж те, що ці гроші були отримані там від українського олігарха чи від Януковича. Вперше Пол Манафорт приїхав в Україну, коли Янукович з тріском програв президентські вибори після помаранчевої революції. Рятувати політичну кар'єру Віктора Федоровича американця запросив тодішній спонсор партії регіонів олігарх Рінат Ахметов. Надалі Манафорт провів для регіоналів кілька успішних виборчих кампаній. Перемога Януковича на президентських виборах 2010-го – теж заслуга американського фахівця. Тоді його порадили як людину, яка може привести, скажімо, Януковича до тями і поновити його бойовий дух. І він почав працювати, працював фактично до втечі Януковича. За словами Лещенка, ще одним українським клієнтом Манафорта був Дмитро Фірташ, якому американець мав допомогти купити земельну ділянку в Нью-Йорку. Та й це ще не весь список українських замовників послуг американця. Вже після втечі Януковича та розвалу його партії Манафорт попрацював з партією «Опозиційний блок». Манафорт, зокрема, декілька разів минулого року приїжджав до України. Зокрема, в останній раз це було у жовтні 2015 року. А також він консультував «Опозиційний блок» під час дострокових виборів 2014 року до українського парламенту. Це, власне, інформація, яка отримана нами від деяких членів «Опозиційного блоку». Манафорт не гидував репутацію клієнтів, а особливо, коли йшлося про великі суми гонорарів. Але це ніяк не применшує ефективності його роботи. Він майстер своєї справи. Хоч його методи і спірні, вони все одно приносять результат. Тому марно сподіватися, що після усунення з посади голови штабу Трамп припинить співпрацювати з фахівцем такого високого класу. Для нього Пол Манафорт дуже цінна фігура. І у мене є інформація від моїх американських колег, тільки вчора отримана. Вони підтверджують, що Манафорт залишається в компанії Трампа. Тобто він буде працювати в темну. Його не буде ніде публічно, але він буде продовжувати працювати радником. Якщо і є людина, яка може виграти вибори для Дональда Трампа, це тільки Пол Манафорт. Ніхто інший цього зробити не здатен. Яким би політтехнологічним асом не був Пол Манафорт, це навряд чи допоможе йому, якщо заслідив українській політичній корупції, доведеться постати перед правосуддям. Тільки вже не українським, а американським. Телеканал CNN повідомив, що можливі корупційні зв'язки Манафорта з Януковичем перевірятимуть Міністерство юстиції США та ФБР. Друзі, далі, знаєте, новини, історії, які нас справді вразили. Ну, мене особисто ця історія вразила приємно. Значить, голова адміністрації Херсонської області став зіркою соцмереж, оскільки він гасив пожежу кавунами. Насправді, справа в тому, що Андрій Гордєєв, він випадково став свідком пожежі. На трасі біля села Чернявка загорілася фура, і чоловік дуже швидко відреагував. Він миттєво кинувся допомогти гасити цю пожежу. Проте вогнегасники закінчилися дуже швидко, і тоді от хід якраз таки пішли все, що було під руками. А під руками в той момент були кавуни. Сам губернатор каже, що, мовляв, ну він на своїй сторінці в соцмережах написав, що вогонь ми перемогли дуже швидко завдяки єдинству, злагодженості та швидкості. Насправді, яка різниця, чим він гасив цей вогонь, тому що зараз соцмережі це активно обговорюють, якщо вдалося обійтися без жертв, загасити пожежу і таке інше. Як на мене, прекрасний приклад. Ну і що кавунами? Хорошо, що Херсон і арбузи – це логічно. Все, що Донецький уголь.
трохи сыпь, подбрасывай. Ладно, знаете, даже в самую беззвездную ночь вы не лишитесь хорошего гороскопа. Вениамин Вегерчук смотрит через дуршлаг на лампу и рассказывает. Доброе утро, это хороший гороскоп. Поехали. Овны, разговаривая по телефону, смотрите вперед. Это полезно для вашей головы. Тельцы, сегодня вы сможете преодолеть любые барьеры, но никто не говорит, что это будет легко. Близнецы, хотите потанцевать, но у вас нет на это времени? Вообще не проблема. Нос и воображение вам поможет. Раки, посвятите сегодняшний день детям. Они будут просто счастливы быть рядом с вами. До определенного момента. Львы, а вот у вас будет сложный день. Но не переживайте, помните, выход можно найти абсолютно из любой ситуации. Практически из любой. Девы, вас ждут новые высоты. Вот только не зазнавайтесь, потому что падать вниз, ой, как больно. Весы, сегодня вам нужно уделить внимание вашим домашним питомцам. Ни в коем случае не оставляйте их в автомобиле. Ну не раздражайте окружающих. Скорпионы, если вы решили сделать татуировку, то еще раз подумайте, потому что может быть больно не только вам. Стрельцы, сегодня вы почувствуете себя настоящими гонщиками. Нет, вы не сядете за руль спорткара. У вас просто кран поломается. Козероги, рассчитывайте свои силы, иначе друзья перестанут вам доверять. Водолеи, вам не стоит посещать зоопарк. Причем не только сегодня. Вообще туда не ходите. Рыбы, у вас вообще все будет сегодня хорошо. Если рядом, конечно, не будет забора и других препятствий. Это был хороший гороскоп и Вениамин Вегерчук. Пока. Знаете, прогресс, он удивительный. Он движется такими темпами, что иногда тяжело поверить. Вот мало кто знает, мало кто поверит сейчас из молодых, то, что 20 лет назад было отдельное приспособление для смс-ок, и называлось оно пейджер. Да, по нему нельзя было звонить. Можно было только получать сообщения. И вот это был, кстати, особый шик носить на боку эту коробочку. И в итоге тебе могли там дать сигнал, попросить перезвонить, о чем-то предупредить. И все это происходило через барышню, которая сидела на коммутаторе, принимала твои сообщения. То есть ты звонил, говорил, передайте номер такому-то, что как бы он нехороший человек. И она передавала. Ну, вообще появились они, если быть совсем как бы прообраз пейджера, в 20-х годах 20 века. Радиоинженер Чарльз Негард, его нервировали в госпитале громкие вызовы врачей по селектору, и именно для них были изначально изобретены тихие передатчики сообщений. Вот оно как развивается-то. А у нас теперь удивительная техника. Слушай, я памятаю пейджеров, я памятаю тих дівчат-операторів пейджингового зв'язку. Ну, прикольно було, друзі. Так само, знаєте, якщо говорити про різноманітні історії, свято вдалося. На День Незалежності українці його відзначили на славу. Крім військового параду, у столиці було ще багато заходів по всій країні. Так, наприклад, в Дніпрі, Одесі, Рівному та Києві пройшли забіги у вишиванках. Ось, до речі, фотографії бачите зараз на своєму екрані. У Харкові на центральній площі встановили виставку зони АТО та Євромайдану. В Краматорську, крім того, пройшла хода, а в Маріуполі урочисто підняли прапор України. Так, хочу вас порадувати прекрасною новиною, друзі.
Лукашенко, тот самый президент Беларуси, угостил Стивена Сигала морковкой и салом. Что да. Это такое? Да. Американский актер приехал, побывал в гостях у президента Беларуси. Ему устроили экскурсию по резиденции президента. В частности, показали огород, объяснили, как убирать картофель. Стивен Сигал даже вот решился продегустировать овощи, и морковка ему особенно понравилась. А на легком ужине угощали холодником, картофелем и салом. Ну, знаете, когда-то была справедливая фраза, что старые больные, вышедшие в тираж артисты, уезжают доживать свои года в СНГ. Я хочу інше вам розказати, друзі. 100 років української моди, українська редакція журналу Vogue в честь Дня Незалежності опублікувала і представила такий собі невеличкий відеоролик, в якому були зібрані найкращі образи українок кінця 19-го, початку 20-го століття. Цей ролик отримав назву 100 років моди, 7 образів України. Експерти Vogue зібрали найбільш колоритні образи українок, і таким чином вдалося показати, як одягалися українські жінки в різних куточках країни, від Волині до Луганщини. І, до речі, ось в зйомках цього ролика були використані лише справжні, автентичні костюми з приватних колекцій. Очень Це геніально. Здорово. Друзі, далі будуть факти, потім повернемось, у нас буде цікавий гість. Дочекайтеся. Дякую, Юлю. Так, справді, про нежданих гостей нашого гостя, підприємця Євгена Уткіна, поговоримо трошечки пізніше. Доброго ранку, пане Євгене. Буквально декілька хвилин і йдемо з вами розмовляти. Але перед цим, друзі, пограбування як метод привернути уваги на проблеми підприємців. В Москві бізнесмен, який розорився, намагався пограбувати банк. Чоловік в Москві, він зайшов у відділення банку, на шиї в нього була коробка з проводами. Він погрожував підірвати себе, взяв заручники 4 людей, які знаходилися тоді в приміщенні банку. Пізніше, вже ввечері, він відпустив усіх людей, сам здався поліції. Вони забрали в нього коробку, яка, до речі, ця коробка, вибухівка, вона була муляжем. Як пізніше виявилося, чоловіком виявився 55-річний підприємець Арам Петросян. У нього виникли проблеми з бізнесом. Він, до речі, регулярно направляв до органів державної влади ініціативи по підтримці підприємців для того, щоб на нього звернули увагу. Він от пішов на такий відчайдушний вчинок. Загалом він також уже розмістив в Ютубі таке попередження до президента Росії, в якому сказав, що піде на різке резонансне порушення кримінального кодексу Російської Федерації. Він висунув дві вимоги. Перша – це визнати на державному рівні банкротство фізичних і юридичних осіб хворобою, а також створити новий інститут, який би займався проблемами банкротства. Ну, давайте так. Учитывая то, что он разместил это видео, то это значит совершение преступления по умыслу, это значит ему еще годик накинут. Так? Не скоро мы увидим новые акции этого бизнесмена. Ну, такие вот вчинки идут люди на такие вчинки. Ну, как бы свою жизнь испортил. Давай далее. Друзья, силовики распоясались. Именно такими выкриками полны соцсети после ситуации, которая сложилась вокруг бизнесмена Евгения Уткина. После его поста о том, что в его офис нагрянули спецслужбы. В итоге предприниматель написал, что после того, как ситуация приобрела огласку, спецслужбы даже как бы так сказали, что это все недоразумение. Но, в принципе, мы решили позвать человека в студию и расспросить поподробнее, что же произошло, что же это за ошибки такие и как давать отпор таким визитерам. Итак, идемте. В нашей студии Евгений Уткин. Здравствуйте. Доброго ранку, пане Евгене. Вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, ну, мовляв, вже ж визнали помилочку. А чи була ця помилка? Як гадаєте, чому до вас увірвалися в офіс? Тому що така історія резонансна, цікава. Во-первых, с праздником. И вас, навзаим. Во-вторых, вот в России, получается, бизнесмен вот, хочет привлечь внимание, а у нас Генеральная прокуратура хочет привлечь внимание к тому, что вот у нас есть бизнес, который занимается высокими технологиями, и который сложно сегодня живется, ему нужно привлечь инвестиции. Вот, видимо, такое резонансное дело, ничего как рекламы вот, за этим, видимо, не стоит. Если говорить серьезно. Так. Если говорить серьезно, имея решение славного этого нашего там суда, Печерского суда, на компанию, в которой работает один человек, приезжает утром в понедельник бригада десятков представителей Генпрокуратуры с вооруженными людьми, с поддержкой. Ну, во-первых, кого они хотели запугать? Вот людей, которые прошли Грушевского, там, были в Донецком аэропорту, Дебальцево и так далее. Вот кого эти вот оружия там могут испугать? Пришли и решили накрыть весь квартал. Десятки компаний, которые находятся по адресу Северосрезская, 1-3. Угу. Ворвались туда, выбили дверь, чего-то они там искали. Вот. Потом нашли сбережения в одной из компаний, там уборщицы работают, буфетчицы работают, водители. Нашли их сбережения
изъяли, провели там целый день. Вот такая история, глупая совершенно история. Ну вам, коли до вас вірвалися в офіс, вам пред'явили якийсь ордер, що вам говорили, як пояснювали? Ну, як пред'явили орден, как раз был завхоз тогда, так. Вот этому завхозу, потому что рано утром никого не было из руководства. Это же не только к нам, это десятки компаний. Ну, зрозуміло, это вот полтора так. Километра, вот полтора километра так, туда так. Пришли, предъявили вот некий документ. В этом документе написана одна компания. Одна компания, в которой работает один человек, образована в 2015 году. А исследования они проводят по делу, которое было там в 2013, в 2012-2013 году. И все документы по этому делу, они давно находятся в судах. Абсолютно. И можно было просто взять и сказать, вот дайте, пожалуйста, вот, нас интересуют какие-то документы. А не прибегать, не бряться этим оружием, не вызывать такой общественный резонанс уже не только в Украине. Потому что компании, которые находятся там, это кластер, высокотехнологический кластер. И у нас работают люди и в Силиконовой долине, и в Норвегии, и в Голландии, и в Сингапуре. Понимаете, и мы работаем в том числе, создавая технологии двойного назначения. Более 6 тысяч изделий сегодня воюют в АТО, в зоне АТО. Я считаю, что это просто элементарно. Борьба старого и нового. Старого, о котором вы в этом сюжете говорили, о пейджере. Они до сих пор еще в пейджерах там живут. Они эти пейджеры используют. И нового. Вот этого генпрокуратуры и нового образования НАБУ. Вот ничего за этим больше. И вот рикошетом попала вот какая-то там маленькая компания туда. Мне вот просто интересно, а вот когда выяснилось, что они оказались не там и делают не то, перед вами хотя бы извинились? Слушайте, я добьюсь того, что они извинятся публично. И единственное оружие, которое есть у нас, у людей, которые занимаются нормальным бизнесом, это публичность. Поэтому я хочу, и Юрий Витальевич, и ваши представители, я жду ваших публичных извинений. Извинений за то, что вы изъяли у наших сотрудников, которые копили то на ребенка больного, кто-то на свадьбу, кто-то на квартиру, которые не могут содержать, потому что у нас опасно у себя в квартирах эти сбережения, которые не могут содержать эти сбережения в банках, потому что банки, они уже были наказаны неоднократно. Верните, пожалуйста, эти сбережения. Пожалуйста, я требую, чтобы ваши работники извинились за то, что мы стояли на Майдане за достоинство. Вы просто это достоинство попрали. Ну, ви знаєте, я впевнена, що дійсно ця історія, вона ще буде мати якийсь розвиток, так вона просто не завершиться, але більше того, готуючись до цього ефіру, ми додзвонилися до адвоката Дениса Овчарова, і от він, до речі, попередив, що такі неочікувані ось такі, власне, візити силовиків в офіси, вони дуже скоро стануть ще більш частішими, оскільки восени, коли всі вийдуть з відпусток, і рейди можуть стати більш частішими, і приходити незвані гості можуть абсолютно безнаказано. Ну, Денис, давайте послухаємо його слова. Увага на екран. Совершенно содействующего законодательства о порядке проведения обысков, отсутствие практики привлечения к ответственности судей, прокуроров и следователей, которые инициируют проведение обысков, а других, которых санкционируют данный обыск, влечет к тому, что очень часто эти решения безосновательные. И сам смысл проведения обыска, когда компания уже не работает там более 2 лет, или когда есть другой способ получения доказательств, говорит о том, что идет речь не только о халатности правоохранительных органов, идет речь еще о том, что в этих признаках насилия на обыске, хамского отношения к сотрудникам, повальные обыски, еще можно усматривать коррупционную составляющую. В принципе, сейчас ни СБУ, ни прокуратура не несут ответственности за те нарушения, которые они осуществляют во время обысков. Это слова адвоката. И ситуация будет только усугубляться, пока не изменится подход к урегулированию порядка проведения обысков. Так что ситуация, я думаю, к которой еще будем не раз возвращаться. Вот ваше мнение, что надо сделать для того, чтобы подобные ситуации не повторялись? Вы человек, который вот уже находится в этой ситуации. Ну, во-первых, публичность. Что я должен сказать, это театр абсурда, но я скажу, у меня есть абсурдный вывод, на первый взгляд абсурдный вывод. Я сегодня гораздо более оптимистичен, чем было до наезда. Почему? Так. Потому что за считанные минуты представители гражданского общества, наши коллеги по цеху со всего мира объединились. И только так мы можем дать отпор вот этому хамству, только так
мы можем помочь новой системе, которая есть и в Верховной Раде, и на Банковой, и в кабинете министров. Мы можем этой новой и в той же прокуратуре, в лице НАБУ, да, они как-то там, вот где-то там, близнецы-братья, да, вот. То есть это есть. И я сегодня увидел, что, понимаете, я еще больше верю. Я вірю в те, що у нас все вийде. Скажіть, можливо, до якихось наступних неочікуваних візитів ви вже якось підготувалися? Ну і взагалі, як поводити себе в подібних ситуаціях? Ми не будемо ні к чому готуватися. Тому що, розумієте, коли ми посилаємося на Путіна, да, там кожен другий Путін. В цій старій системі кожен другий Путін. Ми не будемо готуватися, тому що глупо втрачати свою енергію, свої ресурси. Це зрозуміло. Просто цікаво, які можна поради дати іншим бізнесменам, можливо, не таким досвідченим підприємцям, які, до яких можуть так увірватися. Як їм поводити себе в такій ситуації? Що робити? Нужно делать своє діло. Нужно делать своє діло вот, і не боятися. Не боятися, тому що ці люди, ми їх наняли на роботу. Вони повинні на нас працювати. Ми їх наняли. Тому чого їх боятися? Можна вибирати їх. Вибирати інших людей в Верховну Раду. Выбирать людей в местные советы. Все. И делать свое дело. Хорошее слово. Спасибо вам большое. Друзья, в этой студии был Евгений Лукин, бизнесмен. Мы благодарны вам за рассказ про ситуацию. Быть может, кому-то она поможет избежать неприятностей в будущем. В будь-якому випадку є у нас така от гостєва прекрасна студія. Чекаємо усіх, хто може якось спростувати всю цю історію. Ну і таке інше, друзі. Будь ласка, запрошуємо вас. Ну і хочеться про що нагадати. Все, друзі, літо закінчується. Сподіваємося, що погода все ж таки якось нам дозволить насолодитися останніми літніми днями. Але тим не менше, сонце, коктейлі, засмага і такі інше. Цей список можна, напевно, продовжити дуже-дуже довго, але ми разом із туроператором ТУІ підготували для вас топ найнезвичайніших пляжів світу. Увага на екран. Щасливого польоту! Сліпящий чорний пісок, гуляючі рядом пінгвіни или черепахи – это обзор самых необычных пляжей в мире. Скрытый пляж острова Мариэта – это отдельный мир. Называется Playa del Amor. Находится в Мексике. Его по праву называют райским уголком на земле. Пляж создала не природа, а люди. Мексиканское правительство использовало остров Мариэта для военных испытаний. Взрывы, эксперименты и образовали причудливую форму в скалах. Чтобы попасть на пляж, нужно преодолеть короткий туннель. Кого точно не ожидаешь увидеть в жаркой африканской стране, так это пингвинов. Забавные птицы живут на пляже Болдерс, недалеко от Кейптауна. Они здесь более 30 лет, с 1982-го. Тогда там поселились всего две пары, а теперь их более 3000 особей. Живется им хорошо. Рядом есть фабрика, которая перерабатывает сардины и анчоусы. Пляж Болдерс очень популярен среди туристов. Но есть одно условие. Приближаться к пингвинам ближе, чем на несколько метров, нельзя. Самый известный в мире пляж с черным песком – Пуналулу, расположен на самом большом острове Гавайев. Черная вулканическая лава достигла вод океана и застыла. Пуналулу – это сказочный мир флоры и фауны. Самые известные из них – зеленые морские черепахи и черепахи Хоксбилл. Європейський туроператор ТУІ. Ви заслужили відпочинок, а ми – довіру всього світу. Абсолютно точно, друзі, можете довіряти нашому сайті rano.ctv.ua. Там знайдете багато цікавої, корисної інформації, авторські сюжети, матеріали наших журналістів, наших колег, а також повтори ефіру ранкового виконання. І фотки за рій. Друзья, что вас ждет впереди, рассказываю. Внимание, орудуют телефонные мошенники. В какую ловушку можно попасть, если дать незнакомцу позвонить со своего мобильного? Друзья, далее будет реклама, потом будут факты, потом ранок в великому місці повернеться. Доброго ранку, друзі, вітаємо вас. Ранок в великому місті повернувся.
І ось про до події в Італії. 159 загиблих, близько 100 поранених і багато хто ще знаходиться під завалами. Все це наслідки землетрусу, який відбувся в ніч на 24 серпня в центральній частині Італії. Землетрус був магнітудою 6,4 бали. Підземні поштовхи були настільки сильними, що фактично зруйнували половину невеличкого містечка Матріча, також були відчутними і в Римі. Також від землетрусу сильно постраждала комуна Пескара дель Тронто, де 100 чоловік поки вважається зниклими безвісти. І поки рятувальна операція продовжується, було також зафіксовано ще й нові поштовхи. Щоправда, не такі сильні. Центр Італії трусило на 4 бали. Хорошая новость для тех, кто волнуется за своих родственников в Италии. По официальным данным, пока что, во всяком случае, среди погибших и пострадавших украинцев нет. Но есть погибшие на Николаевщине. Там местные жители даже чуть не устроили самосуд полиции после того, как произошла ссора в городе Кривое озеро. Мужчина ссорился с женой. Он ушел спать в машину. Женщина вызвала в полицию. И вот приехавшая полиция начала избивать молодого человека прямо на глазах у его жены, матери, детей. От полученных трав мужчина умер. По официальным сообщениям, полицейские якобы пытались угомонить дебошира, поэтому применили физическую силу. Так или иначе, это вызвало массовые акции протеста среди населения. Люди пытались устроить самосуд, когда полицейских хотели этапировать в Николаев. Толпа набросилась на них у здания прокуратуры, несмотря на полицейский кордон. Чуть не перевернули автозак. В итоге делом занимается прокуратура области. Если вина будет подтверждена, то по статье по превышению служебных полномочий полицейским грозит от 7 до 10 лет тюрьмы. Жах, який. Друзі, в мене ще є інформація з Одеської області. Там прикордонники на контрольно-пропускному пункті серпневі вимагали 1500 гривень за те, щоб закрити очі на проблеми в документах. В основному їх клієнтами були мешканці прикордонних міст Молдови, у яких були прострочені паспорти або інші проблеми були у них з документами. В ході спецоперації СБУ прикордонників цих затримала, передає Одеський портал «Українська служба інформації». СБУшники, до речі, вже неодноразово затримували корупціонерів на цьому прикордонному пункті, однак ситуація до цього часу не змінювалася. Друзі, якщо у вас на вулиці просять мобілку з хорошою камерою бабушки позвонити, то будьте акуратні, не исключено, що це мошенники. Що вони зроблять з вашим телефоном, ви узнаєте, якщо посмотрите наш сюжет. До вас підходить незнайомець і просить подзвонити з вашої мобіли. Акумулятор сів, телефон забув, гроші на рахунку раптово скінчилися. З ким не буває? Чому б не допомогти? Але будьте обережні, перед вами може бути шахрай. Навіщо йому ваш телефон? Мотивів може бути кілька. Мотив перший – крадіжка вашої мобілки. Отдавая телефон, то есть доверяя тут же, мы делаем так, как сделали бы, мы думаем нам. То есть мы бы вот попросили человека, и нам бы, скорее всего, дали, потому что я-то даю этот телефон. Соответственно, я телефон верну. Ви би поговорили і повернули, але у зловмисника свої плани. Поки ви ввічливо відвернулися, щоб не слухати чужу розмову, він раз і втік. З вашим телефоном, звісно. Мотив другий – скачування грошей з вашого рахунку. Хитрун, взявши у вас телефон, лише імітує дзвінок. Сам же у кілька кліків перекидає всі гроші з вашого рахунку на свій, а потім переводить їх у готівку. Так-так, це можливо. Оператор прерває відносини і повертає денежні средства, які знаходяться на счету. Мотив третій – дзвінок за кордон. Видали мобілку, а незнайомець вже наярює бабусі на Кубу або матусі, яка на заробітках в Італії. Шахрай зекономив, а з вашого рахунку зникла кругленька сума. Що робити, аби вас не кинули телефонні шахраї? Не давати нікому подзвонити і бути жадіною говядиною – це не вихід. Це вже маразм. Ось якими мають бути ваші дії. Дозвольте зателефонувати, але не давайте незнайомцю телефону руки. Самі наберіть номер і увімкніть гучний зв'язок. Хай людина говорить, а ви будете спокійні, що ніхто не поцупить вашу мобілку. Якщо потрібно подзвонити якомусь родственнику, набрати поліцію, визвати скору допомогу, завжди можна спросити, який номер вас цікавить, подзвонити самостійно, коли ви хочете допомогти, і таким образом оказати чоловіку допомогу. Якщо ви таки стали жертвою шахраїв, вкрали мобілку, звертайте
звертайтеся до поліції. Поцупили гроші з рахунку? Негайно зв'яжіться зі своїм мобільним оператором. Їх ще можна повернути, якщо не втратите час. Необхідно після обращення в поліцію, ну, в качестві допомоги я би рекомендував обращатися к оператору мобільної зв'язі, услугами которого человек пользується, потерпевший, для того, щоб вияснити, на який номер телефона були перечислені вот эти вот похищенные денежные средства. Вас просять подзвонити? Не відмовляйте. А якщо людині і правда дуже потрібно, просто будьте уважні. Не дайте себе кинути. Ми точно не дамо. Так, і не ось насправді ось такі прості правила допоможуть вам берегти ваші телефони, ваші гроші і все інше. Ще одна, друзі, неприємна новина у мене є. Черговий поліцейський погорів на хабарі. Співробітники СБУ затримали оперуповноваженого кримінального розшуку управління поліції в Житомирській області. Капітан вимагав 15 тисяч доларів від місцевого мешканця, і за ці гроші він обіцяв не давати ходу матеріалам про нібито підробку документів для угод з нерухомістю. Під час так званих переговорів сума хабара була зменшена втричі. Зловмисника взяли на гарячому під час саме такі передачі грошей. На руках у капітана у той момент було 65 тисяч гривень. Ненавиджу ці історії, от ненавиджу їх. Ні, почему? Хороша історія. Когда ловят, это хорошо. Друзья, будьте аккуратны. Новая афера появилась. Представьте себе, к вам приходит какой-то незнакомый вам сосед и предлагает, давайте я вам починю что-нибудь в доме совсем за маленькие деньги. А потом уже, когда ремонт произведен, выясняется, что он все-таки представитель какой-то фирмы и счет гораздо больше. Что делать в подобной ситуации и не позволить вас посадить на крючок? Наш сюжет вам в помощь. У вас проблеми з комп'ютером. І тут, як на замовлення, прямо на вашому будинку оголошення та ще й з фоткою. Сусід-майстер відремонтує техніку. Дешево. Під такими оголошеннями маскуються нечесні сервісні центри. Вони брешуть і про сусіда, і про дешеві послуги, аби отримати побільше клієнтів. А потім кидають їх на гроші. Якщо ми бачимо об'яву на під'їзді, так, тобто вона не знаходиться в якомусь приміщенні, де дійсно ми можемо сподіватися, нам буде надана послуга, у нас же є обґрунтовані побоювання, що ми можемо потрапити в халепу. Як розпізнати брехунів і що робити, якщо ви вже клюнули на їхню наживку? Відмотаємо історію на початок. Етап перший. Ви побачили оголошення від сусіда. Не знаєте його особисто? Зверніть увагу на фото з оголошення. Не впізнаєте? Сусід Сергій – це голівудський актор Роберт Дауні-молодший. Шахраї – не просто брехуни, вони ще й гумористи. Не довіряйте такій об'яві. Зверніться краще у перевірену вашими родичами чи друзями фірму з ремонту, аніж невідомо до кого. Потрібно, по-перше, перевірити, що це за людина взагалі, чи в неї якісь документи. Якщо їх немає, я б радила все ж таки таку людину не пускати взагалі в приміщення. І що ж все ж таки в нього є, якісь документи. Що потрібно зробити, я думаю. Треба взяти або переписати якісь дані, або відфотографувати, це буде більш надійніше. Етап другий. Ви таки довірили комп'ютер незнайомцю. Але після ремонту замість обговореної невеликої суми, він вимагає з вас у кілька разів більшу. Заплатіть, як домовлялись, ні копієчкою більше. Якщо виникає потреба зробити щось додаткове, ніж те, що ви просите, набої, щось полагодити додатково, якісь матеріали, обов'язково виконавець повинен повідомити про це споживача. Обов'язково. Якщо він не надає згоду, тоді навіть якщо вже виконавець і зробив це, він не має в жодному разі права вимагати відшкодування таких витрат. Етап третій. Майстер продовжує наполягати на своїй сумі. Скажіть, що зараз не маєте грошей і заплатите пізніше. Перенесіть зустріч і запросіть на неї поліцію. Шахрай зібрався кинути вас? Киньте його! І четвертий етап. Майстер не погоджується на вашу пропозицію, мовляв, не даєте грошей, я забираю комп'ютер. Не дайте йому піти. Кричіть, аби сусіди прийшли на галас і допомогли затримати шахрая. Одразу викликайте поліцію. Не дайте себе кинути. Ми точно не дамо. Друзья, Nescafé Classic – тщательный отбор бразильских кофейных ягод, а у нас тут отбор новостей, которые вас поутру, возможно, позабавят. Итак, помните, мы вам рассказывали долгую эпопею про развод Джонни Деппа и Эмбер Хёрд? Ну, скажем так, они развелись, но история, спасибо тебе огромное, продолжается. Итак, представьте себе, Лондон и три красотки-подружки – Эмбер Хёрд, Кьяра Делавинь и Марго Робби. Эй,
Гуляли девчонки. Знаете, где их вообще застукали? На входе в стриптиз-клуб. И вот они там пытались, во-первых, пройти без очереди, во-вторых, орали: «Да ты знаешь! Да ты меня знаешь! А моих подруг ты знаешь? Мы не будем платить за вход». В общем, в итоге их туда такие не пустили, поэтому пришлось девочкам развлекаться, видимо, в каком-то другом месте. Но мы видим, что развод-то для Эмбер Хёрд дался нелегко. До сих пор восстанавливает нервишки. Я, до речі, одразу згадую наших колег, де зайшов у них і прекрасно. Нам про те, як троє дівчата малися про технічний клуб. Це прекрасно, подивіться, знайдіть. Ладно, друзья, мы вот все время вам рассказываем про то, что какие-то негоразды происходят в России. Там иногда случаются позитивные вещи. Представьте себе, две, наверное, самые известные актрисы, ну, клубничного жанра, так, например, вот Елена Беркова и Ангелина Дорошенкова, они предложили правительству, дескать, а давайте вы как бы с нашей помощью переформатируете систему образования в российских школах. Естественно, преподаватели не собираются ни физику, они предлагают свою помощь в создании новой системы сексуального воспитания. Ну, давайте так. Эти преподавательницы хотя бы знают, о чем говорят. А то нам на самом-то деле в школе вот это вот сексуальное воспитание практикантка рассказывала, что там стыдливо, про храм любви в Монголии. Ну, как храм любви? Палатка сезонних робочих. В общем, нічого інтересного. Друзі, в мене є цікава зіркова історія. Він загинув як справжній актор. Трагічно на руках коханої жінки та ще й перед глядачами. Брендон Лі весь світ обожнював його як сина легенди, а він натомість ненавидів увесь світ. Сьогодні ми постараємося все ж таки з'ясувати, як далеко може завести людину бажання перестати бути тінню свого батька. Увага на екран. Важко жити у тіні свого батька, та значно важче у цій тіні помирати. Брендон Лі. Увесь світ любив його, адже він був сином легенди. А він за це увесь світ ненавидів. Кажуть, що помираючи перед очима пролітає усе життя. Сьогодні ми спробуємо уявити, що перед смертю бачив актор Брендон Лі. 31 березня 93-го. За хвилину до опів на першої ночі. Зйомки фільму «Ворон». Камери направлені на сина легендарного Брюса Лі, Брендона. Актор Майкл Массі направляє на нього револьвер 44-го калібру. Лі тримає невеличкий пристрій для імітації звуку пострілу. Близько 100 глядачів чекає на початок зйомок. Режисер дає команду «Мотор». Массі стріляє, Брендон Лі падає. Усе за сценарієм. Глядачі аплодують. Фінальну сцену фільму «Ворон» було знято. Брендону Лі час підійматися, але він досі лежить. Йому було 8, коли його батько, легендарний Брюс Лі, раптово помер, так і не закінчивши зйомок у останньому фільмі. Маленький Брендон хоче підійти до труни і попрощатися з татом, але йому не дозволяють, не по сценарію. Цинічні режисери вирішили запхати сцену поховання Брюса Лі у незавершений ним фільм. Уся церемонія нагадувала Брендону дурнуватий спектакль. Після цього малий Лі стає злим та закритим. Усі дивилися на нього, а бачили маленького Брюса Лі. Його характер, бійцівський талант, зовнішність. Схожість Брендона з батьком вражала, а він її ненавидів. І усе життя бунтував, намагаючись знищити свій імідж сина легенди і вибороти власну ідентичність. У юності він вештався зі злочинцями і попри мільйонні спадки, залишені батьком, заробляв тим, що грабував магазини та викрадав автівки. Хлопець був постійним клієнтом поліцейських відділків і думав, що цим відрізняється від свого батька. А насправді ще більше ставав схожим на нього. На розбишаку, яким у юності був його тато Брюс Лі. Звичайно, я б дуже хотів, щоб мене не порівнювали з батьком. Та мені не пощастило. Люди ним дуже захоплюються. Вони проявляють повагу до мене через те, що я син Брюса Лі. Однак я зроблю все, що завгодно, аби одного дня вони проявляли таку ж повагу до мене. Тому що я – це я. Особистість. 31 березня 93-го. О пів на першу ночі. Через хвилину після пострілу усі члени кіногрупи перелякано ринули до лежачого на підлозі Брендона Лі. Хтось схопився за телефон та почав викликати швидку. На животі актора кровоточила рана розміром зі срібний долар. Брендон Лі без тями, але досі дихає. Попри небажання бути схожим на зіркового татуся, 18-річний Брендон мріє грати. Він хоче бути драматичним актором. Однак тінь покійного Брюса Лі постійно стоїть на шляху Брендона. Режисери прирікають його на роль героя, вічно лупцюючого мордяки негідників. Усі прихильники у захваті. Таке відчуття, що привид Брюса Лі повернувся на екрани, хоч і в обличчі його сина. Після кількох таких дебютів у Голлівуді Брендон Лі впадає у затяжну
одну депресію і відмовляється зніматись. Тоді він зустрічає Елізу, чарівного кіноредактора, яка приводить Брендона до тями. Він починає сприймати акторство як роботу, а усі свої думки направляє на планування їх з Елізою весілля. Здається, він нарешті покинув змагатися зі своїм мертвим батьком. Не можна виправдовувати те, що ти робиш щось у півсили, тим, що тебе порівнюють з кимось. Потрібно просто робити свою справу, а не скиглити. Тепер я це розумію. 31 березня 93-го, о пів на другу ночі. New Hanover Medical Center. Лікарі вже годину борються за життя Брендона Лі. Хірург Марк Марі наказує негайно оперувати. Знімальна група, затамувавши подих, чекає на закінчення операції. Його наречена Еліза вже летить до госпіталю. На початку 93-го здійснюється його мрія. Актору нарешті пропонують драматичну роль у кіно. Його персонаж у стрічці Ворон загинув і повертається зі світу мертвих, аби мститися ворогам. Всі пророкували, що ця роль принесе йому небувалий успіх. Аби не переривати знімальний процес, Брендон з Елізою навіть відкладають весілля, вирішивши зіграти його вже після зйомок фільму 17 квітня. 31 березня 93-го. Перша дня. Лікарі 12-ту годину борються за життя Брендона Лі. Та кулю випустили занадто вже підступно. Вона розірвала артерію і застрягла у хребті. Лікарям ніяк не вдається зупинити кровотечу. Еліза у розпачі шукає палату нареченого. Але загроза смерті не перешкода для професіонала. Брендон вирішив дограти свою трагедію до кінця і за всіма законами жанру. 13.02. Актор на хвилину приходить до тями, коли у палату вривається його наречена. Він ніби чекав на неї. Замість цілого життя у них лише 60 секунд. 60 безцінних секунд, які на дівчину дивився живий Брендон Лі. Стоп! Знято! О 13.03 лікарі констатували смерть Брендона Лі через нещасний випадок. Він помер, як належить справжньому актору. Трагічно, на руках коханої та, звичайно, перед глядачами. Роль у «Вороні» принесла йому небувалий успіх та вже посмертно. Брендон Лі, як і мріяв, утер носа своєму покійному батькові. У драматизмі так точно. А загадка, як серед бутафорії опинилася справжня куля, не давала спокою прихильникам багато років. Хтось почав розказувати байки про помсту мафії, з якою ворогував батько Брендона Брюс Лі. Інші вірили у офіційну версію – нещасний випадок. І лише близькі друзі актора стверджували, що точно пам'ятають, як напередодні зйомок Брендон Лі сам заряджав роковий револьвер. Можливо, така жага перестати бути примарою свого батька і справді здатна завести людину так далеко. Та про це, на жаль чи на щастя, ми вже ніколи не дізнаємось. Друзі, новий суперлегкий ноутбук. Так, він з'явився і важить всього 340 грамів. Повезіться те саме, якщо ви візьмете в одну руку два смартфони. Попри це, такий ноутбук можна. На ньому можна працювати з десятком програм. А ось який ноутбук краще підійде вашій дитині для навчання і для ігор, дізнавалися наші журналісти. Comfy – новий рівень покупки. Обираємо ноутбук для дитини. Ніби складного нічого, аби жваво працював і був підйомним для бюджету. Але моделей і видів ноутбуків така кількість, що голова йде обертом. Отож, зараз будемо розбиратися, на які характеристики варто звернути увагу перед покупкою лептопа для школяра. Для школярів обирайте універсальний варіант ноутбуку. На такій машині можна серфити в інтернеті, працювати з будь-якими текстами і таблицями, робити яскраві презентації з фотографіями і графіками. Хочете, аби дитина працювала зі спеціалізованими графічними і дизайнерськими програмами, обирайте потужний ноутбук або стаціонарний комп'ютер. Рекомендуємо брати ноутбук з діагоналлю екрану не менше, ніж 15,6 дюймів. Габарити не маленькі, але дитина не буде напружувати очі і псувати собі зір. Поверхня екрана краще усього матова. Вона не дає відблисків світла, очі майже не втомлюються, зір не псується. Зображення екрану має бути чітким, а кольори – насиченими. За качество изображения экрана отвечает разрешение. Самое оптимальное для работы – это 1920 на 1080 точек. Лучший тип матрицы – это IPS. У него высокий угол обзора, высокое качество изображения и высокая яркость. Якщо ж ваша дитина любить їсти солодощі за ноутбуком, краще обирати матову поверхню лаптопу. Оптимальнее выбрать ноутбук с матовым пластиком, потому что на нем меньше остается отпечатка пальцем, и он не затирается. Аби ноутбук стабильно працював, коли дитина грає чи вчиться, має бути якісний процесор. Если
рассматривать для учебы, то можно выбирать такой процессор Pentium, Celeron и AMD. Если нужен ноутбук с высокой производительностью, если вы хотите, чтобы ваш ребенок играл на ноутбуке, то можно рассматривать Intel Core i3, i5 и i7. Отож, за швидке завантаження програм відповідає процесор. А коректна і безперебійна робота багатьох додатків одночасно – це заслуга оперативної пам'яті. Для швидкої і комфортної роботи ноутбука потрібно мінімум 4 ГБ оперативної пам'яті, а желательно – от 8. Хочете дістати новенький лептоп дома з коробки і відразу працювати? Краще придбати ноутбук уже зі встановленою операційною системою. Якщо ви купили ноутбук без операційної системи, у вас є можливість завжди докупити її віддільно. Помимо програмного забезпечення, ви можете приобрести пакет настроек для вашого устройства для оптимізації його роботи. Оптичні приводи, тобто дисководи, зараз уже відходять. Уся інформація в основному зберігається на хмарних сховищах або зовнішніх накопичувачах. І наостанок. Для комфортної роботи з ноутбуком можна окремо придбати мишку, сам же ноутбук краще поставити на підставку. Не можна буде користуватися удома, як звичайним стаціонарним комп'ютером. Плесну-ка вам в телевизоры мимимишностью поутру. Итак, смотрите видео, как спасается от косаток очаровательный маленький тюленчик. Так, покажи, покажи. Смотрите. Вы удивитесь, но это только в фильмах косатки такие милахи, а на самом-то деле для морских обитателей они достаточно опасные существа. Він зрозумів, що людина не така небезпечна. Так, цей хитрюга знайшов вихід такий на хоп. Друзі, далі продовження ефіру буде реклама, потім ми повернемося. Дочекайтеся. Друзья, привет! Это утро в большом городе. Nescafé Classic заряжает на свежее начало яркого дня, ну и мы помогаем как можем. Вот, например, знаете такое, что рокеры способны только прыгать на сцене, совращать девушек и употреблять наркотики? Есть такое убеждение. Так знаете, с этим справится и солист ансамбля народных танцев. А вот солист группы Metallica, настоящий рокер Джеймс Хэтфилд, в свои 53 года защитил докторскую диссертацию, а сейчас вдумайтесь, по астрофизике. Я сейчас хочу запитать, какая тема взагалі. Астрофизика. Вы представьте себе, звезда, которая разбирается в звездах, как хорошо пошутил наш редактор. Отлично. Человек прекрасно проводит время. А кто-то в 25 говорит, ну, жизнь не удалась, ничего не получилось. Все поздно, все закончилось. Да. Учиться вообще никогда не поздно. Главное, чтобы учитель был хороший. Вот у нас есть видео про отличного учителя. Итак, представьте себе, Чикаго, молодого учителя по имени Дуэйн Рид. Это его первый год в школе. И он записал рэп-обращение к своим будущим ученикам, чтобы объяснить, что, ребята, будет сложно, но интересно. Приходите. Как видите, он говорит, что, ребята, вы можете видеть, что одеваюсь я уже, может быть, серьезно, но по-прежнему в душе я один из вас. Я люблю сникерсы. Будет весело, будет клево, приходите, учиться это интересно. Знаете, вот великий, как надо. Великий талант, все ж таки, заохотити учнів до навчання, и він, цей чоловік ним володіє. А ось інший чоловік володіє, ну, якимось таким незвичайним обличчям, і саме з таким обличчям він не міг не придумати свого героя містера Біна, актор Роуан Аткінсон. Напевно, його ім'я вам мало що скаже, але коли ви побачите його обличчя, воно одразу вас викличе посмішку. Хто цей містер Бін? Всі відповіді в нашому наступному сюжеті. З одного боку – недоладний тюхті і незграба. Їздить на розвалюсі та вкладає у ліжечко плюшевого ведмедика. А з іншого – британський джентльмен, мільйонер і власник колекційних авто. Що між ними спільного? Все це дві сторони одного містера Біна. Але що ви знаєте про нього? Хто ви, містер Бін? Хтось взагалі знає, як насправді звуть цього чоловіка? І чи зіграв він, бодай, одну роль, окрім містера Біна? І як воно – жити з придуркуватим виразом обличчя? Сьогодні ми дамо відповідь на всі питання, які могли б з'явитися у вас, якби ви знали, що містер Бін – це насправді Роуан Аткінсон. Хто ви, містер Бін?
Ровен Себастьян Аткінсон – актор, сценарист, продюсер і режисер. 61 рік. Народився в Британії в заможній і поважній родині фермерів. Один з братів Аткінсонів, до речі, серйозний британський політик та експерт з економічних питань. В дитинстві Ровену часто діставалося від батьків, коли він корчив гримаси у відповідь на спроби суворого виховання. Згодом саме цей недолік зробив з незграбного хлопчиська геніального коміка. Як воно – жити з придуркуватим виразом обличчя? Перш ніж робити поверхневі висновки, давайте подивимося на нього без гримас. Ось він – справжній Ровен Аткінсон, без маски містера Біна. Цілком собі пристойний, симпатичний чолов'яга. Тільки подивіться на цей погляд. Б'ємося об заклад, саме цей погляд підкорив красуню Сунет Росастрі. Розповідають, він дуже соромився познайомитися із чарівною гримеркою каналу BBC. Хоч і був тоді вже відомим містером Біном. Але все ж переборов себе. Результат – майже 25 років шлюбу, двоє дітей, сімейне гніздечко, розкішний маєток 18 століття. А колись він вважав, що не сподобається жодній жінці. Втім, коли Ровен вчився в школі, він справді мало кому подобався. Нестандартна зовнішність часто ставала приводом для насмішок. Його дражнили інопланетянином. Та хто тепер ці недалекі однокласники, коли він – відомий на весь світ актор? Ровен Аткінсон закінчив дорогу престижну школу, а нинішній прем'єр-міністр Британії Тоні Блер деякий час вчився в одному класі з ним. Після школи майбутній містер Бін вступив до Оксфорда. Аткінсону добре давалася інженерна наука, втім акторський талант взяв вгору. Так світ втратив, можливо, посереднього інженера, натомість отримавши безсумнівно геніального коміка. Чи зіграв він, бодай, одну роль, окрім містера Біна? Ровен Аткінсон знімався у стрічках «Гарячі голови», «Відьма», «Чорна гадюка», «Чотири весілля і одні похорони» і навіть в одній з «Бондіан». Та армія прихильників бачить у ньому лише містера Біна, що у перекладі значить «містер Квасолинка». Перша серія пригод комедійного серіалу побачила світ 1 січня 1990 року і досі не сходить з екранів, а самого Ровена сприймають не інакше, як містера Біна. Десь в задній кімнаті мого будинку тихо гуде машина, яка друкує гроші. І ця машина зветься «Підприємство містера Біна». Втім, ця машина вже переробила і мене самого. Ровен Аткінсон обожнює і ненавидить свою славу. Адже у неї, як і у всього в житті, дві сторони. Темна. Йому не дають проходу. Якось його знаменитий твідовий піджак фанати розірвали на шматки. Він не може з родиною спокійно поїхати на відпочинок. І світла. Його обожнюють люди, а захмарні гонорари дозволяють жити не на широку, а на широчезну ногу. Його парк колекційних авто вражає. Деякі з екземплярів коштують стільки, що нулі не вміщаються в голові. Дружина Сонетра часто ревнувала Ровена до автомобілів. Вона казала, що до них у чоловіка більше пристрасті, ніж до неї. Та знала б вона, що не автомобілі стануть крахом їхнього подружнього життя. 2014 рік. Таблоїди сколихнула новина. Досі бездоганний Ровен Аткінсон зраджує дружині, а його коханка, актриса Луїза Форд, вдвічі молодша за нього. Дружина виставляє Ровена з маєтку вартістю понад 40 мільйонів доларів. Родина повстала проти актора. Та він і не засмучується. Йому приємніше провести вечір із молодою коханкою, аніж завітати на весілля до власного племінника. Заради неї він закинув пристрасть свого життя – автогонки. І як пліткують на знак того, що відтепер весь його час належить Луїзі, демонстративно розтрощив суперкар. Актора як підмінили. Він став частіше потрапляти у скандали та з'являтися на сторінках жовтих ЗМІ. У суді Сунетра назве причину розлучення – поведінку, що суперечить здоровому глузду. А Ровен вже через декілька тижнів з'їдеться з молодою коханкою. Подейкують, що вони вже планують одружитися та завести дітей. То хто ви, містере Бін? Зіпсований грошима і славою негідник, який покинув дружину заради молодої? Або звичайна людина, яка має право робити так, як хоче, а не виправдовувати чиїхось надій? Навіть якщо це надії мільйонів прихильників.
Слушайте, удивительная история. Хочу с вами ею поделиться. Представьте себе, 10 лет женщине человек 100 миллионов долларов хранил под кроватью. И знаете что? Не знал об этом. 10 лет. Все это произошло в жизни обычного филиппинского паренька, который когда-то давно на рыбалке, вот ему попалась в руки вот такая раковина. И он решил, что ой, какая красивая раковина. Буду хранить ее как талисман. Принес домой, засунул под кровать. Правда, открылась случайно. В его доме случился пожар. Вдруг, спасая вещи от огня, увидел эту как бы раковину. Говорит, слушай, мужик, это не раковина, это жемчужина полноценная. Ты ее оцени. И реально, после оценки выяснилось, что вот эта жемчужинка, как бы она ни выглядела, эта жемчужинка стоит 100 миллионов долларов. Он теперь богач. Тобто 10 років під ліжком у нього було 100 мільйонів баксів. Проверьте, що у вас під кроватью. Мало ли, на всякий случай. Нічого собі перлина. Я уявляю, як мушля має виглядати, щоб вмістити таку перлину. Друзі, Nescafe Classic, тщательный отбор бразильских кофейных ягод, а у нас тут новости, которые мы тоже тщательно отбирали. И вот следующее поучительное. Вот любят люди говорить, что да посмотрите на ней слой штукатурки. Давай, ну мы-то нет, у нас естественная красота Юлии рядышком, так, но так, есть девушка, очень известная в мире фэшн, там, бьюти-блогеров, что бы это ни значило, ее зовут Дженна Марблс, теперь вы ее тоже знаете, и она провела эксперимент, что будет, если действительно наложить на себя 100 слоев тонального крема, 50 пар накладных ресниц, 100 слоев автозагара, в общем, 7,5 часов девушка можно развлекалась. Можно детям, вагитным женкам? Главное, беременным детям не смотреть, все остальные переживут. Так что беременные дети, марш от телеэкрана. Итак, вот начало процесса. Как девушка осознала, самые большие проблемы как бы создал автозагар. Уже после нескольких слоев кожу начало жечь так, как будто чем-то очень там неприятным намазали. А так пережила. В общем, вот она, неестественная красота. Ой. Запоминайте і так не делайте. Ніколи такого не робіть, краще заробляйте гроші і з розумом їх витрачайте. Хочете шопінг в Мілані на суму понад 1,5 мільйона доларів за півдня? Легко. Сказала б вам багатодітна мама і відома дизайнерка Вікторія Бекхем, особистий стиліст з іншої країни. Манікюр за якісь шалені гроші – все це для неї дуже просто. Скільки коштує бути Вікторією Бекхем – далі в нашому сюжеті. Відому Вікторію Бекхем називають головною транжирою Голлівуду. Екс-учасниця легендарного гурту Spice Girls і не приховує, що хворіє на шопоголізм. І часто скуповує усі трендові речі від іменитих модельєрів, аби потім просто кинути пакети на підлогу і жодного разу їх не одягти. Якось Вікторія злітала на шопінг до Мілану, де примудрилася спустити аж 1,6 мільйона доларів лише за півдня. Але Вікторії за гроші можна не хвилюватися. Вона досить гарно заробляє на своєму імені. Експерчинка створила власний бренд модного одягу, який приносить їй чудовий прибуток. Та і її зірковий чоловік Девід Бекхем також приносить у будинок мільйони. У сім'ї є практично усе, про що можна тільки мріяти. Власні яхти, літаки, кілька віл і особняків, гараж на 10 автомобілів і найпрестижніші авто. Забаганки дітей Бекхемів також виконуються блискавично, тому що Вікі вважає, що відмовляти дітям не можна. Вона розповіла, що якщо хтось з дітей захоче навіть цілий острів для своїх ігор, він його отримає. Однак витрати на дитячі подарунки, одяг і розваги не можна навіть порівняти з тим, скільки витрачає Вікторія на себе кохану. Голлівудські експерти постійно підраховують приблизні витрати шикарної порчинки, і у них волосся стає дибки від таких нереальних сум. За волоссям Вікторії вже багато років стежить найдорожчий лондонський стиліст Бен Кук. Він постійно прилітає до клієнтки з Лондона у Лос-Анджелес, тому що таких грошей, крім подружжя Бекхемів, йому ніхто не заплатить. Стрижка і фарбування з виїздом перельотом приносять стилісту 20 тисяч доларів щомісяця. Але це стосується звичайної зачіски Вікі. Разова ж зачіска для виходу у світ обходиться для Вікторії Бекхем у 5 тисяч доларів. Переліт, проживання та інше оплачується окремо. Засмага світської левиці коштує близько 600 доларів на тиждень. Макіяж для разового виходу від 2 тисяч доларів. Причому цим виходом у світ може бути
бути навіть вечеря у ресторані з чоловіком. Близько 50 тисяч доларів на місяць зірка витрачає на послуги косметолога. Різні засоби догляду за шкірою і волоссям Пош купує раз на тиждень на суму не менше тисячі доларів. Манікюр Вікторії – 300 доларів. Спа-педикюр – 2 тисячі доларів. Фахівці підрахували, що за 2 години шопінгу з кредитки Бекхем знімається від 40 тисяч доларів. І це не дивно, адже за сумку від Ерме Вікі може заплатити від 35 тисяч доларів. За косметичку від Шанель – 10 тисяч. І пару туфель від Крістіан Лабутен за 1500 доларів. Та вона може витрачати стільки, скільки захоче, адже мати 4 дітей і модний дизайнер Вікторія Бекхем стала найуспішнішою бізнесвумен Великобританії минулого року. Вона заробляє мільйони і може розпоряджатися ними так, як забажає. Ну, знаєте, кожному своє, а я бажаю вам розповісти і продовжувати вам розповідати, надихати вас про досягненнями України, українців за 25 років незалежності. І зараз на черзі п'ятірка приводів пишатися тим, що ти українець, і переконатися в тому, що ми найкращі. Можемо бути першими від науки до спорту. Будь ласка, дивіться наш сюжет. Його. Український літак «Мрія» успішно приземлився в австралійському Перті, доставивши туди з Чехії комерційний вантаж – 130-тонний електрогенератор. Подивитися на посадку найбільшого в світі літака прийшли кілька десятків тисяч людей. У аеропорті навіть розбили наметовий табір. На рахунку Ан-225 «Мрія» – 240 світових рекордів. Результат 39 та 279 тисячних секунди приніс українцеві Юрію Чебану блискучу перемогу у веслуванні на каное на Олімпійських іграх в Ріо. Юрій встановив рекорд Олімпійських ігор, перевершивши свій власний результат 2012 року, коли також здобув золото. Українець Олег Кузнєцов виграв чемпіонат світу з брейкдансу, який проходив в Антверпені. Олег, відомий як бібой Кузя, з'явився буквально з нізвідки. Він навіть не був заявлений в основному складі. В результаті Кузя не тільки пройшов класифікацію і вийшов у фінал, але й в суху обіграв відомого танцюриста. Тунель кохання в Клевані Рівненської області потрапив в топ-17 казкових місць, який склав BuzzFeed, один з найпопулярніших американських порталів новин і розваг. 4-кілометрове диво природи з дерев і кущів поступово перетворюється на місце паломництва закоханих. Тут і саджають квіти, і дають клятви вірності. Наймоднішою розвагою у Богуславі стає катання на ковзанах. 2 роки тому компанія-оператор державних лотерей МСЛ за свій рахунок побудувала у цьому невеликому районному центрі льодовий палац «Льодограй». Тепер у день тут займаються дитячі секції з фігурного катання та хокею, а ввечері на льодовий променад на ковзанах збираються цілими родинами. Крім того, «Льодограй» став центром спортивного туризму у регіоні. З'явилися і свої перші чемпіони. 24 вихованця стали призерами регіональних і всеукраїнських чемпіонатів в сезоні 2015-2016. Наприклад, 9-річна фігуристка Юліана Вільгань здобула цілих 2 перемоги на всеукраїнських змаганнях. Друзі, за даними Synoptic.ua, зараз у Києві плюс 15 градусів, а в день буде плюс 23. Весь день буде безхмарним, тому гарного вам дня, побачимося завтра.